1 квітня 2017 року виповнилося 3 роки з дати прийняття урядової концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка дала старт реформі, відомій як децентралізація влади. Ця реформа вже має певні результати і успіхи. Саме про це йшла мова на прес-конференції за участю прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Я пам'ятаю, коли я отримав запрошення працювати в уряд Арсенія Яценюка після Революції Гідності, ми з ним обговорювали сферу моїх повноважень, і я тоді сказав Арсенію Петровичу, що дуже важливо, щоб ми змінили систему, управління державою і розвинули місцеве самоврядування, от ту саму наближену владу, яка і має бути на місцях ефективною. Я отримав повноцінну його підтримку. І насправді, коли я приїхав в Київ, це було 27 лютого, ми витратили трошки більше місяця на те, щоб сформувати дуже чітке бачення того, як цю реформу провести. Я зібрав достатньо гарну і потужну команду з українських експертів, з міжнародних експертів, Асоціації міст України, міських голів, команду Міністерства регіонального розвитку, і ми почали інтенсивно працювати. Ми вийшли на 1 квітня з документом на уряд, який я доповідав. Це якраз концепція реформи. І тоді багато міністрів просто дивились на це і чули, в принципі, вперше слово «децентралізація». І як все нове, це викликало певну... З одного боку, це було таке скептичне ставлення. Ну, тут є там віце-прем'єр, який говорить про якусь децентралізацію місцевого самоврядування. А з іншого боку, напевно, і не було розуміння того, що ця реформа є однією з ключових. Тому що по великому рахунку до 2014 року ми втрачали місцеве самоврядування, ми втрачали села, ми нічого не зробили на центральному рівні для того, щоб дати можливість селу, селищу, місту розвиватися. І в 2014 році ми напрацювали ряд рішень і законів, які потребували підтримки. На превеликий жаль, тодішня Верховна Рада цього зробити не змогла. І вже після обрання нової Верховної Ради ми сформували пакет законів, які нам вдалося провести. Я вже тоді був головою Верховної Ради. І в тому числі з 2015 року розпочати спільно реформу бюджетної системи. Тобто ми фактично забрали з центру кошти і передали їх на місця. Ми базувались на тому, що нам потрібно створити декілька важливих речей. Перше, ми мали створити достатню фінансову основу для місцевого самоврядування. Ми повинні були створити територіальну основу, тому що маленькому селу, селищу дуже важко утримувати школу і надавати якісні послуги з освіти. Дуже важко утримувати засоби, заклади охорони здоров'я, але або побудувати дорогу. Тобто їм потрібно було передати кошти, дати можливість приймати рішення і, звісно, передати їм і певну частину відповідальності. І тому ми прийняли ряд рішень, які навіть сьогодні прозвучало. Це і співробітництво територіальних громад, це і добровільне об'єднання територіальних громад. Я пам'ятаю, що цей закон називався тоді, коли його формували, хотіли його назвати об'єднання тергромад. Я сказав, українці цього не сприймуть. Треба закласти філософію добровільного об'єднання, щоб ніхто не думав, що ми підштовхуємо. Тому що, в принципі, як будь-що нове, завжди атакують. І ця реформа була атакована не один раз. І ми завжди намагалися її захищати і розвивати. Фактично, сьогодні ми прийшли через вже 3 роки від прийняття першого документу, ми прийшли до результату. Те, що ми побачили, це відбувається по всій країні. Лідерство сьогодні об'єднаних громад вже є абсолютно очевидним. І коли мене в 2014 році запитували, що таке децентралізація, дуже важко, можливо, було пояснити, що це. Але насправді, коли ми почали отримувати перші результати, відремонтована або побудована дорога, школа, садочок, новий сквер, куплений новий тролейбус або трамвай, або автобус, шкільний автобус. Це вже був результат децентралізації. В чому він відзначається? З 14 по 16 рік місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів.
Це колосальний ресурс, а якщо говорити тільки про 16 рік до 15-го, 50 мільярдів. Це колосальний ресурс, який ніколи не мали місцеві бюджети і не могли дозволити собі робити модернізації, розвиток і так далі. І таких прикладів є достатньо багато. Ми маємо сьогодні більше 75 тисяч, ще на сьогоднішній день, черг в дитячі садочки. Але фактом залишається те, що в 2016 році за рахунок децентралізації, об'єднання можливостей, ми змогли відкрити більше 26 тисяч в країні місць в дитячих садочках. Це означає, що з такою динамікою за 3 роки в Україні не буде черги дитячих садочків. Це означає, що наші дітки зможуть отримати доступ до якісної дошкільної освіти. І це означає, що саме цінніше, що у нас є, це діти, їхні знання, їхнє здоров'я, ми зможемо вже вивести абсолютно на новий рівень. Ми прийшли до певного етапу. Нам треба йти далі. І те, що за останній рік український парламент приймав теж надзвичайно відповідальні рішення щодо дооб'єднання громад, ліквідації чи можливість об'єднання громад між районами і багато інших законодавчих ініціатив, тільки вдосконалюють систему, дають можливість до нових якісних результатів. Що має відбуватись далі? Чого би я хотів, як людина, яка і переживає, і бореться за цю реформу? Я хочу, щоб ми завершили створення максимально швидко повноцінних і самодостатніх громад, але, безумовно, це має бути тільки добровільно, і проводити процес і до об'єднання громад. І очевидно є те, що ті громади, які об'єднались, вони мають бюджети в 3, 5, 7, 9 разів більше, ніж вони мали окремо. Вони можуть, скооперувавшись, об'єднавшись, утримувати школу, садочок, будувати дороги або щось інше, що їм потрібно. Бо на місцях, саме на місцях знають, що потрібно. Десь потрібен водогон, а десь потрібна нова котельна, а десь потрібна нова дорога, або побудувати, або утримувати якісний заклад культури. Тобто фактично це реформа, яка відроджує самобутність України і дає можливості нашій державі розвиватись. Окремо хотів би підкреслити, що дуже важливо зміцнювати і фінансові основи місцевого самоврядування. І ми абсолютно змінили бюджетну систему країни. Як вона працювала раніше? Бюджетна система працювала наступним чином. Все було сконцентровано в Києві. Кожен міністр мав певні ресурси, які він розподіляв. Все цього вже немає. Ми перевели на повний автоматичний перерозподіл всіх державних ресурсів. Державний йде в державу, місцевий йде напряму в місцевий бюджет. Це означає, що сьогодні фактично місцеві бюджети мають незалежність від центрального бюджету. Раніше ніколи місцевий бюджет не міг бути прийнятий, поки Верховна Рада не схвалить свій бюджет. Зараз кожна територія може ухвалювати свій власний бюджет, не чекаючи Києва. І ви знаєте, що дуже важливо, що там, де є відповідальна влада на місцях, там є дуже добрий розвиток. Я вчора був у Житомирі і хочу підкреслити, що місцева влада і мер міста розуміють, що їм потрібно робити, у них є стратегії і вони рухаються. Я переконаний у тому, що з кожним роком вони будуть отримувати кращий результат. Таких міст в Україні є багато. Реформа децентралізації, на думку Володимира Гройсмана, одна з найбільш ефективних реформ, що проводяться у державі. Загалом, за 3 роки реформування, місцеві бюджети зросли на 78 мільярдів гривень. З 68,6 мільярда в 2014 році до 146,6 мільярда в 2016. У 2017 році передбачається зростання місцевих бюджетів до 170 мільярдів гривень. Я нещодавно на Раді регіонального розвитку чув виступ мера Дніпра Бориса Філатова про чіткі і зрозумілі проекти, які вони вже реалізують. І багато міст в Україні мають якісних господарів, які розвивають міста. Я завжди говорю, що там, де місцевий лідер на місці, там є порядок. Там, де є той, хто нездатний, він буде багато чого пояснювати і нічого не зможе змінити. Дуже важливо, щоб ми з вами обирали на місцях таких лідерів, які були би здатні робити швидкі, якісні, публічні, відкриті зміни.
зміни в ім'я того, щоб підвищити якість тих послуг, які ми з вами отримуємо. Тобто завдання наше наступне, на наступний період. Територіальна основа, самодостатня, для того, щоб на цій основі, можливо, бути, щоб була школа, садочок, я вже про це говорив. Наступна позиція – розвиток місцевої економіки, а це означає збільшення місцевих бюджетів. І третя – відповідальність. Відповідальність місцевої влади за результат діяльності. І тому зараз і в наступних місцевих виборах ми маємо бути з вами дуже уважними, щоб не помилитись, бо ця помилка вже буде тільки місцева. Нам треба приводити до влади тих людей, які здатні проводити зміни. Це порядок денний реформи з децентралізації. Хочу вас запевнити у тому, що скільки би хто не намагався зупинити цю реформу, я цього не дозволю і не допущу. Я за неї боровся з першого дня, і я буду боротися за неї далі, щоб ця система була ефективною і ніхто не зупинив цю реформу. Я згадую 15-й рік. Деякі політичні сили, які навіть сьогодні є в парламенті, просто знищували інформаційно цю реформу. Жодного рішення не підтримувало для того, щоб ця реформа відбулася. Але сьогодні ми це захистили, реформа в дії і є вже відповідні результати. Тому хочу вас запевнити у тому, що ми будемо продовжувати реформу по децентралізації влади. Що стосується подальших кроків. Головний пріоритет уряду сьогодні – розвиток економіки. Але всі маємо зрозуміти, що національний продукт створюється на місцях, а не в центральних кабінетах. Тому нам потрібно чітке партнерство з місцевими органами влади, щоб в кожного регіону і міста була програма розвитку місцевої економіки. Була програма створення якісних умов для відновлення промисловості, для створення робочих місць, для розвитку місцевої економіки, як наслідок збільшення місцевих бюджетів. Такі можливості сьогодні є. Наступне. Ми стоїмо зараз з вами на порозі проведення якісних, підкреслюю, реформ, як в освіті, так і в охороні здоров'я. Маємо усвідомити, що без органів місцевого самоврядування, без місцевої влади зробити якість на ці реформи неможливо. Тому ми очікуємо взаємності від місцевих лідерів в тому, що ми об'єднаємо зусилля і проведемо ці реформи в ім'я того, щоб ситуація і в охороні здоров'я, і в освіті, і в багатьох інших сферах змінилася. Децентралізація дала змогу почати створення спроможного базового рівня місцевого самоврядування. На початок 2017 року в Україні вже створено 366 об'єднаних територіальних громад. До речі, на Черкащині створено лише 6 громад. Для прикладу, у Хмельницькій області – 26. Видатки на підтримку об'єднаних тергромад в 2017 році дорівнюють 1,5 мільярда гривень. Це більше на 500 мільйонів, ніж минулого року. Вони будуть розподілені по формулі. І ви зможете оцінити підхід, але це була формула автоматична абсолютно. Що стосується, як і було минулого року, зрозуміло, що кількість громад збільшується, і тому розподіл цей буде відбуватись на більшу кількість громад, ніж це було раніше. Що стосується, і сума відповідно на 500 мільйонів більше. Що стосується повноважень, повноваження вже є, вони передбачені законодавством. Ми створили центральну робочу групу, яка сьогодні відслідковує питання захисту працюючих. Мова йде про те, що, як я і обіцяв, ми з 1 січня 2017 року підняли мінімальну заробітну плату вдвічі до 3200 і наділили місцеві органи влади правом на перевірки. Сьогодні їх нічого абсолютно їм не загрожує в реалізації і не зупиняє в реалізації цього права. Міжвідомчі комісії працюють. На місцях вони теж при облдержадміністраціях створені. Органи місцевого самоврядування можуть брати абсолютно всю відповідальність за цей процес і здійснювати відповідний контроль. Я на стороні громад і місцевого самоврядування, запевнив прем'єр-міністр України. Базовий рівень в Україні – це громада. Я буду боротись за те, щоб громади були об'єднані, щоб вони мали повноцінні свої повноваження, щоб їм врешті-решт передали землю в управління об'єднаним громадам, в межах території об'єднаних громад, щоб у них були ресурси, щоб вони не перед ким не приколоняли свої коліна. Я зруйнував це в Києві, їм не треба сьогодні в Київ їздити, вибивати гроші, вони на місця потрапляють. І я буду боротися з тим, щоб і хтось із місцевих князьків ставив на коліна.
Так не буде. Я це не підтримую. Я на стороні громад місцевого самоврядування. Очікується, що 2017 рік стане ключовим у питанні формування базового рівня місцевого самоврядування. До кінця року близько половини існуючих малочисельних громад можуть об'єднатися, а отже стати спроможними перебрати на себе більшість повноважень, належним чином використовувати ресурси і нести відповідальність за свої дії перед людьми і державою. Про це говорив і Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, який теж взяв участь у прес-конференції. І саме головне, що саме маємо ми зробити для того, щоб підсилити реформу не тільки місцевого самоврядування, а взагалі реформу системи управління в країні. І я хотів би тут подякувати і пані Ларисі, тому що дійсно, коли ми починали комунікаційний марафон, да, і розказували, запрошували представників місцевого самоврядування, запрошували людей, які прагнуть взагалі до участі в новій реформі. Це було так цікаво, було дуже незрозуміло. Люди, які чули це по телебаченню, вони не бачили, а де саме вони знаходяться в цій реформі. Тому що з одного боку, да, зрозуміло, що є бюджетна децентралізація, яка була проголосована напередодні 2015 року в Верховній Раді. Так, тоді вже прем'єр-міністр був головою Верховної Ради. І ми, зробивши бюджетну децентралізацію, спрямували додаткові кошти. Ми зробили ті речі, які стосуються передачі повноважень, нових можливостей. Але нам зараз головне говорити не про те, як ми реформуємо систему місцевого самоврядування, а що саме дає кожному українцю або кожній українській родині, яка живе безпосередньо в об'єднаних територіальних громадах, і що саме для них змінюється. І от ключовими завданнями на 2017 рік саме є ті речі, які стосуються зміни якості життя українців безпосередньо в громадах. І це зміна якості послуг. Я думаю, що сьогодні буде ще зустріч у вас із міністром освіти, із міністром охорони здоров'я. Так, і нам потрібно говорити не тільки про освіту, охорону здоров'я, а й говорити про ті речі, які стосуються адміністративних послуг, соціального захисту, планування територій, передачі повноважень по земельним ресурсам, новому підходу практично в створенні народних будинків, тому що патріотичне виховання і культурне виховання – це є також дуже важливим. Питання зміни не тільки в якості освіти середньої школи, а й професійно-технічного навчання. Буквально вчора ми були в Житомирі і ми подивилися на концепцію, яка пропонується вже спільно бізнесом і місцевим самоврядуванням для того, щоб визначити спеціальності, визначити кількість людей, яка потрібна готуватися, яка потрібна допомога від бізнесу, які приходять в громаду не за землею, не за інфраструктуру, а приходить конкретно за людським ресурсом, за людьми, які можуть працювати разом з інвестором, давати прибутки інвестору і сплачувати податки в місцевий бюджет, а за рахунок цього розвивати соціальну інфраструктуру. І тому завдань на 2017 рік дуже багато, але я б їх назвав дуже просто. Це вже секторальна децентралізація, яка повинна показати зовсім іншу якість в створенні освітнього простору, в створенні іншої якості медичної послуги, планування територій, соціального захисту і навіть в напрямку створення додаткового реформування Державної надзвичайної служби на місцях. Кожна громада, яка не ввійшла в об'єднання, вже недоотримала кошти на розвиток, заявив Геннадій Зубко. Місцеві органи влади, які скористалися перевагами реформи і взяли на себе відповідальність за розвиток територій, вже пройшли непростий шлях перетворень і мають перші переконливі історії успіху. На місцях вперше за багато років з'явилися повноваження і ресурси для впровадження важливих інфраструктурних проєктів для поліпшення рівня надання публічних послуг. Говорить Геннадій Зубко. Ми будемо розглядати в другому читанні закони, які стосуються енергоефективності будівель, житлово-комунальних послуг, а також енергоефективності, фонду енергоефективності. Це дає можливість отримати технічну підтримку і дає можливість отримати фінансову підтримку як від держави, так і від наших міжнародних партнерів. Підтримка буде до 50% заходів, які будуть проводитися безпосередньо в будинках. Ще додатково у нас зараз вже є 216 муніципальних програм. Муніципальні програми, які додатково фінансують енергоефективні заходи в житловому секторі. От брати місто Київ. Працює програма 70 на 30. 40% йде від держави, 30% йде від муніципалітету,
і 30% докладають громадяни, які безпосередньо залучаються до такої участі. Реформа охорони здоров'я – теж важливий фактор поліпшення життя українців. Про зміни в системі охорони здоров'я доповіла на прес-конференції Уляна Супрун, виконувач обов'язків міністрів охорони здоров'я України. Все, що відбувається зараз в системі охорони здоров'я, це є у рамках децентралізації одна із тих найбільш децентралізованих форм, що можемо навіть і бачити. Ми будемо платити сімейному лікарю або лікарю первинної ланки за кожну людину, за кожного їхнього пацієнта певні кошти. Коли ми попадемо до спеціаліста або до лікарні, тоді буде оплачено конкретні медичні послуги, які будуть надані. І ті всі послуги будуть оплачені за єдиними тарифами, які будуть нам вже відомі, щоб ми розуміли, скільки ті тарифи і скільки треба заплатити тим лікарям. Завжди 100% будемо покривати всі послуги, які є на первинній ланці, невідкладна допомога і паліативна допомога. Кожного року Кабмін буде визначувати, які послуги будуть надані на ті інші рівні. На первинну допомогу вже маємо на нашому сайті, на громадське обговорення, які послуги будуть надані безкоштовно. Невідкладна допомога, ми всі розуміємо, які ці послуги мають бути. Паліативна допомога – це є нове. Багато людей в Україні не розуміють, що це паліативна допомога. Це є допомога для тих людей, які мають хвороби, які не вилікувані, або хвороби, які вже є на останніх днях. Ми повинні допомогти тим пацієнтам, щоб вони могли лікуватися постійно, як це хронічно, але для тих, які вже є на останніх днях, щоб вони мали 100% оплату. На вторинній ланці і на третинній ланці буде співоплата, але буде єдина співоплата для всіх. Знов, прозоро, всі будуть розуміти, які будуть тарифи, яка буде співоплата. Це буде на діагностичні послуги, послуги спеціалістів, стаціонарні послуги, але буде додаткова допомога для тих, які не можуть самі заплатити. Це є додаткові субсидії для тих, які є інваліди або мають економічні проблеми, що вони не можуть заплатити. Це є додаткові закони, як ми подаємо зараз закон, щоб ті бійці, які були поранені в зоні російсько-української війни на Сході, щоб вони мали на ціле своє життя покриті кошти. Це є додаткова страховка через роботодавців. Сьогодні я була в Генпрокуратурі і в Мін'юсті, ми розмовляли, як ми можемо змінити систему охорони здоров'я пенітенціарну, щоб ті наші тюремники лікувалися у медичних закладах так само, як інші громадяни України, щоб вони мали ті самі послуги. І додаткові кошти, які зараз є у тій системі, замість того, щоб підтримувати інфраструктуру, яка є дуже застаріла і не працює, щоб вони створили окрему страховку для своїх співробітників, щоб вони могли оплатити їм цю співоплату. Є лікарняні каси, які вже існують там в Полтаві, в Житомирі, вже дуже багато людей, 220 тисяч людей, які є через лікарняну касу, які отримують ті послуги. Ну і є додаткові кошти, які будуть надані через державні програми. 1 квітня 2017 року сталася ще одна важлива подія в Україні. Стартувала урядова програма «Доступні ліки». Пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Три захворювання – це серцево-судинні, 65% наших громадян, на жаль, помирають від серцево-судинних захворювань. І як вони би мали доступність до ліків якісних, щоб вони могли постійно лікуватися, замість того, щоб лише лікуватися, коли фінансово їм дозволяє, то ми зможемо зменшити не лише смертність від тих хворів, а також і ускладнень, щоб підвищити якість життя. Цукровий діабет другого типу. Це саме. Дуже багато наших громадян не можуть собі оплачувати ліки, які постійно треба брати кожного дня, щоб лікуватися. Знову, як ми можемо допомогти їм, щоб постійно лікуватися, буде набагато менше ускладнень, багато зменшення смертності
і буде мати позитивний ефект на якість життя. Третє – це бронхіальна астма. Це переважно молоді люди, які або ходять до школи, до університету, або працюють. І ми би хотіли, щоб вони не хворіли, не були хронічно хворі і не пропускали або навчання, або свою роботу, бо вони не мають доступність до ліків. Як можна отримувати ті безкоштовні ліки? Ну, ви побачили цей ролик, ми також маємо плакати, ми маємо інформацію, ми роздаємо, ми спілкуємося з громадами. Ми пробуємо донести до цього нашого споживача, це є наші громадяни, які потребують ті ліки. Як це можна зробити? Як відбувається? Ви йдете до свого лікаря, маєте захворювання серцево-судинне, вам потрібно, щоб мати якісь ліки. Лікар виписує рецепт, але не пише торговельну назву, а пише міжнародну непатентовану назву. Ви берете цей рецепт, йдете до аптеки, яка має цю наліпку. Ця аптека тоді видає вам безкоштовно ті ліки, які є найнижчої ціни генерика, або з маленькою співоплатою ті ліки, які входять в програму. Як ми вирішили, які ліки заходять в програму? Ми маємо ті номенклатуру тих ліків, які під міжнародною непатентованою назвою, які заходять в програму. А ми збираємо заявки від виробників. Вони добровільно дають заявки, за яку ціну вони можуть нам надавати ті ліки на нашу програму. До сьогоднішнього дня ми маємо більше 70 вже заявок від виробників, що вони хочуть брати участь. Ми передбачали, що буде 100. В них ще є 2 дні, щоб вони подалися. Ми сподіваємося, що буде до 100, але ми не закриваємо заявки до 1 квітня. Ми лишаємо відкрито, щоб більше і більше могли тоді записуватися, подавати заявки, щоб ми могли поширити ті ліки, які будуть доступні для наших пацієнтів через цю програму. Пацієнт не мусить оплачувати нічого, як має генерик найдешевший, або доплатити лише різницю в цінах. А аптеки напряму отримують тоді оплату за ті ліки. Від кого? Вони отримують вже на рівні районів і на рівні міст. Ми спустили це на найнижчий рівень, бо є, ми розуміємо, як була програма, коли було відшкоджування коштів на гіпертонію. В той час була проблема, що кошти залишалися на вищому рівні, воно не спускалося вниз, і дуже багато аптек не отримували вчасно кошти, вони не хотіли брати участь. То ми змінили декотрі речі. Перше, буде оплата аптекам вдвічі в місяці. Вони можуть на 15-го і на 13-го подавати заявки, скільки їм треба відшкоджувати коштів. І друге, це буде зроблено на рівні району або міста, найбільше наближене до аптек. Наші міста, наші райони, наші області, вони вже підписують контракти з аптеками, щоб вони брали участь у нашій програмі. Суспільство очікує ще на одну глобальну зміну – створення госпітальних округів. Що це означає на практиці? Усі медичні заклади спеціалізованої допомоги в окрузі об'єднуються в єдину мережу. Одна або кілька лікарень, обраних мешканцями, стають опорними. Вони значно підсилюються, а інші перепрофільовуються. Ще один крок – це страхування. За кожним пацієнтом у лікарню прийде страхова виплата. В Україні планують запровадити близько 100 госпітальних округів. Таким чином, кожна область матиме від 3 до 5 госпітальних округів. Згідно з правилами, час доїзду до лікарні інтенсивного лікування не може перевищувати 60 хвилин. Це для наших дітей, для наших онуків. Бо як ми зараз нічого не зробимо, то 25 років відтепер далі будемо сидіти в тій кімнаті і говорити про якісь реформи, які, можливо, будуть. Зараз ми подаємо законопроект у Верховну Раду, щоб змінити систему фінансування. Вона називається «Гарантії державного фінансування медичних послуг і лікарських засобів». Дуже важливо, щоб ми зараз вже почали цей процес. Так само, як була децентралізація, розпочалася стратегією. Тоді були закони. Тоді розпочинається ця ціла зміна.
так само зараз ми стали на грані старого світу і нашого майбутнього. Зараз час, щоб ми перейшли в майбутнє, прийняли цей закон і йшли вперед. Нова Україна потребує і нового освітнього середовища. Реформування освіти у контексті децентралізації є похідною складовою підвищення рівня освіти і зміни алгоритму діяльності системи. Школа, в тому числі і вища, має не лише давати знання, а й навчати, як їх застосовувати. Про це говорила Лілія Гриневич, міністр освіти та науки України. І ми готові підтримувати об'єднані територіальні громади, в тому числі матеріально. Для прикладу, я хочу сказати, що, наприклад, цього року для опорних навчальних закладів в нас передбачені були субвенції. Якщо ми на всю територію України дали 300 мільйонів гривень для закупівлі обладнання для природничих математичних кабінетів, то для об'єднаних територіальних громад ми дали теж 300 мільйонів гривень для закупівлі обладнання і до обладнання їхніх опорних шкіл, так щоб підтримати тих, кому насправді складно. Ми в сфері освіти цілковито розуміємо, що маючи мережу майже 17 тисяч шкіл, необхідність розбудовувати дошкільну освіту, тому що сьогодні в нас немає достатньо місць у дошкільних навчальних закладах. У нас загальна кількість дітей в черзі до дошкільного закладу по Україні орієнтовно 78,5 тисяч. І це означає, що саме на місцях будуть створювати ці місця. І для прикладу, за минулий рік 23,5 тисячі додаткових місць в дошкільних закладах. Це означає, що спільно об'єднані територіальні громади, фінансова децентралізація, яка дала більше надходжень на місця, всі ці речі призводять до того, що в нас збільшується потенціал на місцях вирішувати питання освіти для такої великої мережі навчальних закладів у досить великій за територією і населенням країні. Одна з ключових змін реформування – це створення опорних шкіл. До речі, вже функціонує 178 опорних навчальних закладів. До речі, Черкащина і тут пасе задніх. Всього 3 опорні школи діють в області. Наприклад, у сусідів на Кіровоградщині та Київщині відповідно по 23. Про всі компоненти цієї реформи, а вона складається в першу чергу з таких 4 напрямків. Перше, ми повністю переглядаємо стандарти освіти. Тобто зміст освіти. Друге, ми плануємо нову підготовку українського вчителя, тому що складова нової школи – це педагогіка партнерства. Третє, нам потрібно побудувати нове освітнє середовище, яке технологічно є сучасним, і навіть будівля школи теж формує нове освітнє середовище, засоби навчання. І, зокрема, з Мінрегіонбудом ми розпочинаємо новий проєкт «Нове освітнє середовище». І цього року маємо реалізувати його у 200 школах України. Дуже важливим компонентом є нова модель управління школою і надання школі більше автономії. Я зараз, на жаль, не маю часу в деталях розповісти про цю реформу. Але сутність реформи полягає в тому, щоб ми перейшли від школи, де дітей напихають теоретичними знаннями, інколи малопридатними для застосування в житті, до школи компетентностей для життя в 21 столітті. Тому що школа повинна дати людині основу для успішної самореалізації. Багато проблемних питань залишається і з фінансуванням закладів професійно-технічної освіти. Відповідно до внесених змін до Бюджетного кодексу України, видатки на фінансування ПТУ здійснюються з обласних бюджетів та бюджетів міст, обласних центрів та міста Київ. І ось саме це наразі викликає у деяких регіонах складнощі для міської влади. Знову ж таки, як негативний приклад, Лілія Гриневич оприлюднила ситуацію з фінансуванням ПТУ у місті Черкаси і висловила сподівання, що спільними зусиллями проблема буде вирішена. Ще одне питання, яке цікавило і черкаських журналістів – це проблеми авторських шкіл, якою є школа відомого педагога Захаренка у Сахнівці.
Якщо є дійсно ексклюзивна школа, і якщо це відповідає дійсності, що громада не може її утримати, а ви сказали, що вона економічно потужна, то для мене це дуже дивно, чому вона не може утримати одну авторську школу. Давайте ми вивчимо окремо цю ситуацію, нехай звертається до міністерства. Знаєте, в нас є одна дуже цікава ситуація. В нас є багато звернень про те, що ми не можемо утримати професійну технічну освіту, ми не можемо утримати школу, але в нас, на щастя, є сьогодні доступ подивитися інформацію через Міністерство фінансів, скільки є на рахунках цих громад. І дуже часто виявляється, що там є гроші навіть на депозитних рахунках, є гроші, які вони хочуть вкладати там в ремонт фасадів, будинків. Так, я розумію, це зразу побачать всі мешканці. Але треба усвідомлювати в першу чергу свою відповідальність і свої повноваження. А освіта – це одна з первинних функцій органів місцевого самоврядування. Тому я вважаю, що громада повинна тиснути на депутатів місцевих рад, щоб вони не забували про свої повноваження і в першу чергу про освіту. Загалом варто зазначити, що надзвичайно приємною і конструктивною була саме атмосфера проведення зустрічі регіональних засобів масової інформації з Володимиром Гройсманом і міністрами Кабінету міністрів України. Вільне спілкування, фахові відповіді і очевидне бажання змінити ситуацію в державі. Перевірити ефективність використання грошей, виділених за його сприяння на вирішення нагальних проблем освітніх закладів та інших соціально значущих об'єктів свого округу. З такою метою народний депутат України Сергій Рудик побував з робочим візитом у Кам'янському та Смілянському районах. Так, у селі Юрчиха на Кам'янщині було замінено старі вікна на сучасні у дитячому садку «Сонечко» та будинку культури. Щоправда, оглядаючи заклади, обраний залишився незадоволений побаченим. Виявилося, що у дошкільному закладі на часі проблема з каналізацією, яку потрібно вирішувати якнайшвидше. Зробили вікна і закрили, і виходить, приміщення біля туалету, ви ж відчували, да? І ми зайшли і зразу відчули якийсь неприємний запах. Я подумав, грибок, а постільки це дитячий садочок, це діти, ну, смисл робити їм вікна, двері, встановлювати нові котли, якщо вони будуть хворіти респіраторними захворюваннями, я вже не кажу про щось гірше. Почали з'ясовувати ситуацію, виявилося, що поставили нові склопакети, вентиляції достатньо не було, бо дивля побудована за царя гороха, система каналізації 60-х років. От, і пішов грибок. Бо от ті старі вікна погані, але за рахунок отої, що між ними, між вулицею і кімнатою гуляло повітря, була якась хоч вентиляція. Тепер треба терміново робити вентиляцію, робити, міняти каналізацію. І дякуючи тому, що поруч був голова районної ради, ми тут же сходу домовилися, що в понеділок присилаємо сантехніка, який закріплений за районом, він дивиться, що треба зробити, щоб буквально не чекати там, поки вийде нова постанова, за кошти місцевого бюджету терміново це виправити. А от робота підрядників, які встановлювали вікна у сільському будинку культури, назвати неякісною – це нічого не сказати, обурюється депутат. Тож тут крапку ставити ще зарані. Треба ремонтувати нам будинок культури. Як ви вже бачили, вікна вставлені, але роботи ще тут багато. Кошти будемо просити, звісно, як у народного депутата і в районної ради, тому що власних коштів у нас недостатньо. Але це не єдині проблеми у селі Юрчиха, розказують його жителі. Щоб ще зробився добрий ремонт в ФАПі, щоб забезпечити новітнім оборудуванням ФАП, а також болить за те, щоб у нас був стоматологічний кабінет. У селі ж Тимошівка Кам'янського району цього року відкрили рік відомого польського композитора та піаніста Кароля Шимановського, що народився саме тут. На території, де колись стояв його маєток, було споруджено школу. Сьогодні її керівництво з острахом вивчає прогнози погоди. Для дірявого даху дощі – справжнє випробування. Приїхали в Тимошівку, де, слава Богу, два тижні тому відкрили рік Кароля Шимановського, відомого польського композитора, приїжджали багато гостей. От. Приємно, що вдалося там поміняти ті вікна, але, бачите, залізли на дах, а там одна сторона школи, де було стільки гостей, не тече, а друга підтікає. В одній виявляється шифер, а в другій якась там бляха. Ніхто, очевидно, не розраховував, що я туди полізу. Полізли, подивилися, кажу,
а де кошторис? А кошториса немає. Тобто дах тече, а кошториса немає. Система бюджетного фінансування, якщо немає кошториса, немає експертизи, то немає коштів. Тобто, з одного боку, я розумію, що люди, не особливо керівники закладів, вірять в можливість, що так можна швидко все зробити. А з іншого боку, я пояснюю, щоб отримати шанс це зробити, треба, щоб були всі необхідні документи. Такі поїздки, каже обранець, дають можливість швидко реагувати на проблеми, а головне – вирішувати їх. Сьогодні були Юрчисі і в Тимошівці, це два наближені до міста Кам'янки села, де я приїжджаю мінімум раз на рік, а іноді частіше. Приємно, коли є що подивитися, ви бачили, що і в одному, і в другому селі, не без моєї участі, відбулися деякі там позитивні зрушення, поміняли вікна в садочку, в будинку культури, в школі. Побачили на власні очі, де ще не допрацювали, побачили на власні очі, як різні підрядники поставились до виконання своїх зобов'язань. Подивилися, де директор школи з душою працює, де місцевий якийсь керівник без душі працює. Але це емоції. Да? А задача така – подивитися, що зробити в цьому році. А у Кам'янці просто в центрі міста кипить робота. Вже у травні тут планують відкрити реконструйовану площу Небесної Сотні та встановити пам'ятник загиблим кам'янчанам. Минулого року на площу за сприяння Сергія Рудика було виділено 1,5 мільйона гривень з державного бюджету. Ми задумали її зробити з перших днів біди, коли Янукович зробив цю біду. І вона нам сьогодні, дякуючи, говоримо так, співпраці з усіма гайлками влади, а особливо я хотів би відмітити, звісно, нашого народного депутата Сергія Ярославовича Рудика, який опікується цим проєктом від початку і до кінця. І він сьогодні на стадії завершення. Як ви бачите, те, що ми ще не встигли зробити, але я вам гарантую, що до 8 травня, коли місто збирається на похід факельний вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні, і ми тут буде все місто, і я говорю, що це вже буде відкрите все. Тут буде і фонтан, і буде озеленення, тут будуть висаджені дерева спеціальні, тут буде площа завершена. Мало хто знає, але оце 8 травня відрізняється від всіх 8 травень, де я бачив взагалі не те, що в Черкащині, по всій державі. Тут в місто виходить, я не раз вже брав участь особисто в цьому заході, до 5 тисяч людей. Тобто Кам'янка, кожен третій кам'янчанин приходить сюди 8 травня шанувати пам'ять загиблих героїв. От. І хотілося б встигнути до цього часу. Зараз думаємо над де знайти спільно ресурси озеленення, щоб вже крім бетону, крім того, що ви зараз бачите, до пам'ятника ще була якась зелень, щоб це можна було побачити. Побачили, подивилися церкву. Бачите, Покровська церква, яка вже багато років в стадії будівництва, але в цьому році ми запросили приїхати в Кам'янку його святість Філарета. От. І відповідно до цієї події треба так само підготуватися серйозно. Я періодично спілкуюся із настоятелем, з робітниками. Постійно виникають робочі питання. Володимир Іванович, дякую, на зустріч іде по нашим цим справам. У нас будується паралельно, крім того, ще одна церква Петра і Павла на Чмижино, це теж Кам'янка, де отець Давид. Цього дня не обійшлося і без позитивних емоцій. У Смілі у різних мікрорайонах було відкрито відразу 4 сучасних ігрових майданчики. Дякуємо! З'явилися сучасні ігрові комплекси і на подвір'ях Нечаєвської та Вергунівської шкіл Черкаського району. Сьогодні ми бачимо такий приклад, досить позитивний, коли депутат Верховної Ради, допомагаючи громадам села, встановлює майданчики дитячі. Значить, це не перший майданчик, який встановив він в Черкаському районі. Дуже вдячні йому жителі таких невеликих сілок, Нечаївка, Думенці, де раніше не було таких майданчиків, навіть при радянських часах. Сьогодні цей майданчик, я думаю, діткам він буде облюбований, і вони на ньому будуть дуже вдячні і будуть дуже задоволені на ньому гратися. У рамках робочої поїздки до населених пунктів свого округу Сергій Рудик побував на знаменні події. Жителю Сміли, учаснику АТО Олександру Форманюку, вручили ордер на квартиру. Нове житло чоловік зміг придбати в межах затвердженої торік міської програми забезпечення учасників АТО та членів їх сімей житлом у 2016-2020 роках.
об'єднуючи зусилля органів обласної влади, органів місцевої влади міста Сміла та державної інституції Державного фонду сприяння житловому будівництву. Результатом цього об'єднання в минулому році стала міська і обласна програма забезпечення житлом учасників АТО. Сьогодні ми маємо один з випадків практичної реалізації даної програми. Програма не залишилась на папері, як це часто буває. Виділені кошти з обласного, місцевого бюджету. Сьогодні учасник АТО отримав пільговий кредит на пільгових умовах. І я впевнений, що таких випадків у нас має ставати ще набагато більше. Перш за все, ми маємо всі, ми маємо відповідну соціальну відповідальність і борг перед учасниками АТО. 90% фінансує місцевий бюджет, 10% обласний бюджет, тобто Смілянський і обласний, і Черкаський. З ініціативи членів бюджетного комітету, а я член бюджетного комітету Верховної Ради, третій рік в Україні діє програма по забезпеченню інвалідів першої і другої групи, які отримали інвалідність під час виконання свого зобов'язання в зоні АТО, а також родин загиблих. Тобто завдяки, в тому числі і мені, не буду на себе всі медалі вішати, Черкаська область 2 роки підряд виходить в ноль в грудні місяці по черзі. Тобто станом на 29 чи 31 грудня 2015 року, станом на 31 грудня 2016 року, всі, хто стояли в черзі з цієї категорії людей в Черкаській області, цю чергу закрили. Ще одна програма є в рамках, власне, Міністерства Збройних Сил. Другий рік, правда, поспіль я забиваю гроші в бюджет на закінчення будівництва 129-квартирного будинку в місті Черкасах. Він стосується всіх черговиків з числа військових. В минулому році кошти були виділені, але не освоєні, перенесені на цей рік. Мова йде про 2 черги. Одна на 60, друга там на 69 квартир. Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми, до речі, знову її передбачили в бюджеті. Ну і, власне, я хотів би закінчити інформацію про виділення землі учасникам АТО. Нагадаю, що це дійсно була моя особиста ініціатива на посаді голови Державного агентства України з земельних ресурсів. Ще в 2014 році, травень-червень, коли ще невідомо було, скільки буде тут тривати АТО, скільки буде наших героїв. Наразі величезна кількість людей вже отримала житло, але виникли, перепрошую, землю, але виникли ряд проблем. Перша проблема, коли звертається на одну ту саму земельну ділянку бухгалтер, лікар, медик і учасник АТО. Кому дати перевагу? Друга проблема. Як між учасниками АТО вибрати перевагу, якщо звернулася, наприклад, родина загиблого або інвалід атошник, і на ту ж саму земельну ділянку звернувся учасник бойових дій, але не або, наприклад, учасник бойових дій, але не за то, а, наприклад, який був в Афганістані. Я підготував 15 вересня, зареєстрував законопроект, який пройшов уже всі комітети, в тому числі профільні, з питань ветеранів, АТО ветеранів. Ось він має вийти в парламент в першому читанні, який визначає черговість виділення земельної ділянки. Якщо подається звичайним громадянином і подається атошником, перевага надається атошникам, і ця перевага діє впродовж півроку. Тобто, якщо, наприклад, буває ситуація, що атошник подав, але не розробляється, то в нього є ця преференція протягом півроку. Друга преференція, яка записана в цьому законопроєкті. В першу чергу, це, до речі, дуже хвилює керівників органів місцевого самоврядування, бо закон не містить на сьогоднішній день обмежень, що мають надаватися земельні ділянки в першу чергу людям, які мешкають в цій місцевості. Тобто будь-хто з атошників має право отримати в Смілі, якщо він подасть цю заяву. І закон на сьогоднішній день не містить таких обмежень. В рамках нашого цього мого законопроекту, а його, до речі, підписали практично всі комбати, які є народними депутатами України від всіх практично фракцій, тоді перевага надаватиметься людям, які мешкають в цій місцевості, а потім уже всіх інших. Тобто людина може скористатися один раз цією перевагою. Завершилося перебування нардепа у Смілі вже традиційним об'їздом місцевих шкіл. Перша, третя, десята, одинадцята, дванадцята школи отримали за його сприяння новенькі кабінети хімії, понад 83 тисячі кожна. 15-та школа – кабінет захисту вітчизни, 80 тисяч гривень, а природничо-математичний ліцей – сучасне мультимедійне обладнання. Сьогодні, бачите, ми
встигли потрапити до чотирьох школ, де за моєї підтримки були встановлені нові кабінети в кількох школах. Це були кабінети хімії, а тут ми побачили, що це кабінет захисту вітчизни, яку ми колись називали воєнка. Бачили сучасні стенди вже української армії. До речі, це дуже важливе питання, тому що ще в минулому році, об'їжджаючи школи, а станом на сьогоднішній день з 16 школ міста Сміла не було жодної школи, яку б я не відвідав. Багато вчителів скаржилося на те, що змушені вчити молодь, юнаків на стендах, прикладі стендів ще радянської армії, і прийшлося ці зірочки переклеювати на тризуби. Зараз ми бачили сучасні стенди, бачили, що у керівника цього класу, вчителя, горять очі своєю справою. Народний депутат Сергій Рудик каже, у Смілі немає жодної школи, де б він не побував і де б не відбулися якісь зміни за його підтримки. І дуже відрадно, коли маєш справу зі справжніми фахівцями. Коли є співпраця з депутатом обласної ради, з головою районної ради, з головою районної адміністрації, то тоді зовсім інше відбувається розмова. Бо одна справа, що народний депутат зі свого боку щось зробив, а коли немає цієї співпраці, зовсім інший результат. Є школа, з державного бюджету вибили там 300 тисяч гривень, є районний бюджет, на ту саму школу вибили ще 200 тисяч гривень, є сільський бюджет, він набагато менший, але так само є там при розумінні 100 тисяч гривень. Таким чином взяли спільними зусиллями протягом одного календарного року повністю вирішили питання, наприклад, заміною вікон в цій школі або з якимось іншим питанням.